Привіт усім! Сьогодні ми приготуємо запечений сир, рецепт якого ми взяли з книжки Лесі Кравецької. Для нього нам потрібно 400 грам кисломолочного сиру, 4 столових ложки цукру, 3 яйця, 80 грам розтопленого масла, родзинки, 20 грам ванільного цукру, 3 столових ложки сметани, пів чайної ложки солі та один жовток для змащування. Для початку перетираємо сир у комбайні. Якщо у вас немає комбайна, можна брати звичайний. Сир вже збився. Виймаємо. Тепер змішуємо сир, сіль, цукор, ванільний цукор, сметану. Родзинки. Перемішали і додаємо яйця та розтоплене масло. Ми взяли венчик замість лопатки, тому що в нас не виходило добре перемішати. Беремо чепак і наливаємо у форму. У нас глиняна та скляна. Ставимо розігріти до 160 градусів духовку на 35 хвилин. Потім відкриваємо дверку і залишаємо ще на 15 хвилин. Сир вже спікся. У нас трішки пригорів. Він вже охолов. Ось так я його надрізав. І можна подавати на стіл. Всім смачного та нових зустрічей! Не забудьте полити сметанкою. Так буде ще смачніше.